Зазнає втрат Росія і в техніці. Біля Авдіївки українським захисникам лише за 10 днів вдалося знищити до 200 машин, БМП, танків та БТРів. Та попри всі намагання росіян пробити оборону, ЗСУ міцно тримає щит. Одна з найгарячіших точок фронту – Сербіянський ліс на Луганщині. Наш Станіслав Кухарчук побував на нулі у бійців 67-ї бригади ДУК. Його ексклюзивний матеріал – дивіться далі. Сонце встає над Серебрянським лісництвом, тож уся техніка і бійці поспішають завершити переміщення. У понівеченому росіянами лісі сховатись вже дуже важко. Разом із розвідниками 67-ї бригади ДУК ми прямуємо на позиції, які ворог постійно штурмує. Олександр тут воює вже понад півроку, але не перестає жахатись тому, що накоїли окупанти. А тут ліс горить періодично, зараз трохи, це те, що я казав, що дощі пішли, трохи перестало горіти. А так, в основному, ліс постійно в пожежах. Ну, практично все вигоріло. Здається, що в цьому лісі вже не залишили жодного неушкодженого дерева. Все побито і поламано уламками снарядів. Аби вижити в цьому пеклі, нашим оборонцям доводиться якнайглибше закопуватись у землю. Це запорука виживання. Адже ворожі гармати тут ніколи не змовкають. Раніше були тут більш пунктуальні, так сказати, клієнти. І вони по времени що тут працювали, це якось хаотично. Непонятно, може і ти туди кляпне, як пару днів назад. Потім йдеш, ползаєш. Сапер 67-ї бригади із позивним «Монах» тільки-но повернувся з бойового виходу. Він встановлював мінні загородження перед нашою лінією оборони. Воїн каже, росіяни намагаються через ліс вийти до Ямполя та Лиману. Напрямок – один із найгарячіших, тому і роботи багато. Найближша відстань до противника у нас була 40 метрів. Де ми встановлюємо протипіхотні, протитанкові, де є проходи різні. Також. А так, був бойовий. Всі свідомо, скажімо так, стоять. Литовець Маріус теж знає, чому приїхав на, здається, чужу для нього війну. Він більш ніж впевнений, що наступними для росіян після України можуть стати рідні йому країни Балтії. Разом із шотландцем Попсом Маріус допомагає вивозити поранених українських бійців з поля бою. Робота ця нелегка і вкрай небезпечна. Осколочні. Було і газові, хімічні всякі. Хлопці приїжджали, ну, ми базувалися трохи в цю сторону. Газові що ви маєте на увазі? Закидовий газом, хімії, обжоги, легені, тошнота, тут таке. До війни в Україні обидва медики-волонтери не мали жодного бойового досвіду. Та майже за 2 роки перебування у суцільному пеклі навчились навіть жартувати із близьких розривів російських снарядів. Камене де? Та завтра. Дякую, містер Путін. У свої 63 Попс ще може дати фору багатьом молодим, жартує Маріус. Шотландець приїхав до України ще в березні 22-го року, адже чітко зрозумів, що ця війна рано чи пізно зачепить всіх. Прошу об'єднану Європу, Америку допомогти Україні. Бо це світова війна. Це не війна України. Це зараз світова війна. Аби перемогти у цій війні, українці роблять усе можливе і неможливе, аби тільки вибити окупантів з рідної землі. Цю РСЗВ бійцям 67-ї бригади допомогли зробити волонтери. Для ворога система стала настільки нищівною, що отримала назву «Відьмак». За
Зараз батальйонна артилерія 67-ї бригади буде відпрацьовувати цілі під Креміною. Ось хлопці зараз наводяться, коригуються і коригують їх дрони. Саме для цієї бригади команда подробиць і черкаські волонтери оголосили збір для купівлі дронів, двох дронів Mavic 3T. Тому долучайтесь до цього збору хлопцям для виконання їхніх завдань. Ці пташки конче необхідні. На розгортання і прицілювання у хлопців йде не більше 5 хвилин. Довше стояти на одному місці не можна. Після швидкого наведення розрахунок одразу робить 2 пристрілочні постріли. Підкоригувавшись, по ворогу випускають решту снарядів. Установки таке ж швидке. З дронів росіяни зафіксували місце пуску і сюди може прилетіти. Війна триває, і відьмака хлопцям треба зберегти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.